Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Геня Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Волонтер з Авдіївки у Миколаєві збирає благодійну допомогу бійцям АТО. Стартував набір до патрульної поліції міста Миколаєва. У кого є шанс долучитися до охорони правопорядку в місті, розповімо далі. Живі черги та обурені люди. Новий річковий маршрут викликав ажіотаж. Нове покоління – майбутнє України. Низку розважальних заходів підготували на Соборній для дітей та батьків. І до подій на сході України. Ситуація в зоні проведення АТО залишається напруженою. Все частіше російсько-окупаційні війська обстрілюють прифронтові населені пункти. Під прицілом опинились і дитячі заклади. Про це повідомляють в прес-центрі штабу АТО. Бойовики обстріляли позиції Збройних сил України понад 70 разів. Неодноразово застосовували важкі артилерійські системи. Відтак російсько-окупаційні війська нехтують мінськими домовленостями. Так, вчора близько 6 години вечора під час обстрілу бойовиками наших позицій в районі Авдіївки Станків один з ворожих снарядів вкотре влучив у частину міста, де мешкають цивільні. На щастя, ніхто з місцевих жителів не постраждав. Загалом на ділянці фронту, що простягається поз Авдіївку, ворожі обстріли майже не вщухають. Вчора там найманці неодноразово вели щільний вогонь з мінометів та менш потужного озброєння. Російсько-окупаційні війська також обстріляли Мар'їнські райони, центр дитячої та юнацької творчості. Того дня для малечі організували День добра. Щойно свято закінчилось, як пролунали перші постріли. Дітей забрали по домівках. А вже за кілька годин поблизу будівлі центру розірвався снаряд 122-го калібру. Носовик через вікно влучив у стіну одного з приміщень. Був праздник большой, у нас День добра. От, дітки були на вулиці, потім в актовому залі вони показували спектакль, притча. Вот, музыка у нас целый день была. Пристрелка такая была, мы слышали свист и сказали детей завести в помещение. И потом в половину первого начался вот такой вот сильний обстріл і продовжувався до утра. На щастя, ніхто з дітей та викладачів не постраждав. Проте будівля зруйнована та потребує ремонту. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Каштанному сквері можна надати допомогу бійцям в АТО. Там розташувались представники благодійного фонду «Зорі надії». Яким чином допомагають армії – у наступному сюжеті. Біля столика порпається тендітна дівчина. По ній і не скаже, що Аліна пішла добровольцем в АТО. Тож проблеми бійців на передовій знає добре. Вирішила допомогти. Ми це робимо для забезпечення групи іноземних добровольців, які захищають нашу країну неофіційно. Це хлопці з Білорусі та з Росії. На жаль, у них немає забезпечення, тому що через те, що вони іноземці, вони не можуть оформитись наразі. Тому існує група лише за рахунок таких добровільних пожертв громадян та допомоги інших волонтерів. Але волонтер не просто збирає кошти, а бажає залишити миколаївцям якийсь військовий спогад. Ним стала книга Аліни Косовської «Там за межею». Ця книга – це вигадана художня повість. Вона ґрунтується на реальних подіях, але так як всю нашу роботу поки що описувати не можна, то наші деякі історії перекручені, змінені ім'я персонажів і описані в такі невеличкі повісті. Я вважаю, що людям буде цікаво прочитати про засади існування добровольчого руху. Саме описується така добровольча розвідгрупа, яка так на рівні з офіційними структурами виконує завдання, наскільки важко це робити саме добровольцям. Миколаївці книги беруть, а коли розуміють, що автор перед ними, то просять автограф. Мені цікаво погляд автора цієї книги на дії в аеропорту. Я вже купив і аеропорт книгу, це по-перше. По-друге, я вважаю, що потрібно підтримувати молодих авторів своїми внесками за купівлю даної книги. Я так розумію, ці кошти підуть на розвиток книгарства даної особи, автора, і по-друге, це благодійний внесок. Якщо немає бажання купувати книгу, то можна придбати сувенір. Аліна Косовська розмалювала гільзи, і ці свідоцтва війни майже не нагадують зброю. На сьогодні волонтерка таким чином розфарбувала близько сотні гільз. Олена Міщенко, Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У серпні в Миколаєві відбудеться спортивний конкурс під назвою «Військовий легенда». Ідея створення належить колишнім учасникам бойових дій.
За словами організаторів, подібні заходи значно прискорюють як фізичне, так і психологічне одужання колишніх бійців. Змагатимуться між собою колишні учасники бойових дій, які внаслідок поранень отримали групу інвалідності. Головна причина започаткувати подібний турнір – повна відсутність у Миколаєві спортзалів для людей з обмеженими можливостями. Чоловіку, який просто хоче підтримувати себе в формі, да? Который хочет просто заниматься собой, формированием своего тела, а не определенным каким-то видом спорта, ему негде в Николаеве обратиться. Я вам хочу даже больше сказать, возможно, я ошибаюсь, но, по-моему, и в Украине негде обратиться человеку такому, понимаете? То есть нет у нас спортзалов специфических. Павло та Дмитро проходили службу в Збройних силах України в 2014 році. Повернутися додому неушкодженими їм не вдалося. Та наслідки поранень не заважають молодим людям займатися спортом і підтримувати гарну фізичну форму. Мы принимали участие в таких играх национальных, как Invictus Games, и как бы варились с ребятами, которые тоже с ранениями, которые с инвалидностью серьезными, и увидели, как сама, ну, как занятие спортом мотивирует. Захід включатиме 4 види змагань – гребля на тренажері, пауерліфтинг, кросфіт і штовхання гирі від плеча. Географія учасників досить широка – Львів, Тернопіль, Одеса, Миколаїв. Організатори пообіцяли, що окрім спортивної складової, на учасників очікують грошові призи. Це буде, скажімо так, начало спортивної історії от в цьому відвлені, яке буде починатися в Миколаєві, тобто українська історія. У нас в Україні є вже подобні мероприятия, але вони все ж кое-чим відрізняються від наших. Очікується, що перший спортивний конкурс «Військовий легенда» відбудеться 26 серпня. А вже наступного року організатори планують провести турнір в іншому місті. Не виключено, що в майбутньому, окрім військових, до змагань залучатимуть людей з інвалідністю. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Смерть на дорозі. В Миколаєві на проспекті Богоявленському сталася дорожньо-транспортна пригода. Загинув літній чоловік. Далі – детальніше. Сьогодні близько 8 години ранку автомобіль ВАЗ-2107, виїжджаючи з вулиці Космонавтів на червоний сигнал світлофору, зіткнувся з ВАЗом-2106. «Жигулі» рухались проспектом зі сторони міжміського автовокзалу. Водій «Сімки» помер на місці. За словами інспекторів патрульної поліції та лікарів швидкої допомоги, скоріш за все причиною смерті водія стала зупинка серця. Крім чоловіка, в автівці була жінка, яка отримала травму ноги. Наразі триває встановлення остаточної причини аварії. Відсьогодні стартував набір до патрульної поліції міста Миколаєва. Нині вільна 191 вакансія. Про особливості конкурсного відбору – далі у сюжеті. Протягом 3 тижнів хлопців та дівчат запрошують приєднатися до лав поліцейських. Вік – від 20 до 35 років. Для тих, хто готовий долучитись до охорони правопорядку, пропонують наступні умови. Зі свого боку ми пропонуємо заробітну плату від 8 тисяч гривень, навчальний курс підготовки поліцейських, який триватиме 4 місяці, роботу в дружній команді однодумців, регулярні навчання та тренінги із залученням українських та закордонних спеціалістів з поліцейської діяльності, можливість стати частиною змін в країні та зробити життя людей у нашому місті безпечнішим. Вимоги до кандидатів не змінилися. Українське громадянство, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія категорії Б і високий рівень мотивації. Лише відчувши проблему людини, лише правильно організовавши роботу для того, щоб допомогти цій людині, ми можемо швидко і відповідно вірно відреагувати на ті проблеми і або попередити їх, або якщо вони вже сталися, то затримати тих осіб, які ці проблеми створюють. Спочатку кандидат подає заявку на участь у конкурсі, потім – тестування та медичне обстеження. Після отримання позитивних результатів – перевірка рівня фізичної підготовки і, власне, співбесіда з поліцейською комісією. До обов'язків інспекторів патрульної поліції входить патрулювання території, реагування на правопорушення, забезпечення безпеки дорожнього руху, надання невідкладної допомоги громадянам, а також розкриття злочинів та правопорушень по гарячим слідам.
Триватиме набір кандидатів до 1 липня. Отримати інформацію про конкурсний відбір до патрульної поліції, необхідний перелік документів та умови роботи можна за вказаним телефоном з 9 до 18 години у робочі дні, електронною поштою або заповнити анкету на офіційному сайті. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві будуть реставрувати Шухівську вежу. Роботи замовив Миколаївводоканал. На якому вона етапі зараз – далі у випуску. Як повідомляє прес-служба підприємства, вже обговорені всі організаційні моменти. На сьогодні розпочато перший етап – розробку проектно-кошторисної документації. Їх виконує комунальне підприємство «Капітальне будівництво міста Миколаєва». Всі необхідні угоди з ним вже укладено. Шухівська водонапірна вежа була збудована в 1907 році. Свої функції виконувала аж до 1958 року. Незвичайність вежі полягає в її конструкції. Вперше таку форму в архітектуру ввів інженер Шухов. На сьогодні вежа має статус пам'ятки історії культури місцевого значення. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі села Червоноволодимирівка Новоодеського району б'ють на сполох. Єдина школа в селі на межі закриття. Чому так сталося? Далі у випуску. Червоноволодимирівська загальноосвітня школа вважається малокомплектною. Загалом тут навчається 20 учнів. Зараз навчальний заклад має перший-другий ступінь. Втім, все може змінитися. Згідно закону України, якщо в школі навчається менше 25 учнів, її передають на баланс районної ради, яка до цього часу була спроможна фінансувати навчальний заклад. Втім, тепер Червоноволодимирівській школі планують понизити ступінь, тобто залишити тільки молодші класи. Батьки, учні та вчителі від такої ідеї не в захваті. Село наше без школи – це пропащі діви. Тому що це осередок, це серце нашого села, школа. Без школи ми вважаємо, що наше село взагалі не існуватиме. Так як молодь покине його, у нас і так, звісно, її небагато. Але все ж таки є. Я взагалі проти, я не розумію цього, тому що я вважаю, що краще нашої школи немає, я її дуже люблю. Тут добрі вчителі, ми, як сказали, тут гарні, ми робимо гарні свята. За коментарями телефоном звернулися до голови Новоодеської районної ради. Ми тільки фінансуємо цю школу і матеріально-технічне забезпечення школи. Добре, тоді чому не продовжити фінансувати школу, чому збирається понизити ступінь? Та діло в тому, що мало ж дітей, ми ж не можемо, откуда ж у нас кошти такі. Клопотання щодо пониження ступеню школи до голови райради надійшло від начальника відділу освіти райдержадміністрації. Зараз йде реформа загальної середньої освіти. І стоїть завдання забезпечення учням якісної освіти, щоб вони були конкурентоспроможні. Учнів старшої школи пропонують перевозити на шкільному автобусі до найближчого навчального закладу, який розташований на відстані близько 8 кілометрів. Враховуючи стан автошляхів, які розбиті вщент, час на дорогу до нової школи збільшується чи не втричі. Будуть ходити у школу тільки осінь і весна. Зимою діти не будуть ходити до школи, це 100%. 100% не будуть ходити до школи. Того, що замете. Голова Новоодеської районної ради запевняє, що кошти на ремонт дороги вже виділені. Остаточна доля школи має вирішитися на сесії районної ради, яка відбудеться 15 червня. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Новий річковий маршрут Миколаєво-Знесенськ вже став популярним серед містян, бажаючих більше, ніж місць у катері. Тому на час відправлення виникають суперечки між пасажирами та персоналом. Люди обурені, не мають можливості забронювати квитки. Відтак займають місця у порядку живої черги. Біля причалу на набережній цими вихідними велелюдно. Десятки містян намагаються потрапити на катер. Відтак шикують до железні черги. Однак місць не вистачає. Люди обурені, що заздалегідь не видають квитки. Жалені, вроді, говорять, ми в Європі, але як-то не пахне Європою. Ніякої броні немає. Зарані, щоб приобрести білети, які-то теж немає такої можливості. Очередь велика, всі ругаються. Якась броня тут вдруг з'явилася. І ми не можемо ніяк попасти, от прийдеться нам на маршрутки домой возвращатися. Нагадаємо,
урочисто відкрили водне транспортне сполучення Вознесенськ-Миколаївщі 7 червня. Тепер південним бугом можна дістатися до ще одного міста області. В першу чергу це швидше і комфортніше, ніж пересування, так би мовити, дорогами області. На воді немає ям, легше переноситься спека, та й переїзд займає менше 2 годин. Маршрут відкрили з ініціативи флагману українського суднобудування. Вже завтра, 13 червня, відкриється ще один рейс Миколаїв-Кінбурзька коса. Журналісти з 20 областей України ознайомились з досвідом Польщі в сфері захисту довкілля в рамках 8-го міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Як вирішують екологічні питання в сусідній країні? Дивіться в сюжеті. Одне з найбідніших у Польщі Вармінсько-Мазурське воєводство стало чи не найчистішим у Європі. Завдяки діяльності Воєводського фонду охорони середовища і господарювання водними ресурсами в Ольштині. Такі фонди діють у кожному польському воєводстві. Це унікальні організації, подібних яким немає не лише в Європі, а й у світі. Всі воєводські організації входять до складу Національного фонду. Коли понад 25 років тому поляки почали формувати систему охорони довкілля, то використовували досвід інших країн. Але не копіювали все, бо прагнули створити таку систему, яка була б найбільш дієвою саме в їхніх реаліях. Платить той, хто забруднює. Цей головний принцип діяв у сфері охорони природи в Польщі ще до вступу в Євросоюз. І на захист довкілля протягом багатьох десятиліть витрачали чималі кошти. Окрім того, влада швидко адаптувала законодавчу систему Польщі до стандартів ЄС. Потім сформували механізм фінансування системи охорони природи. Гроші надходять передусім із 2 джерел. По-перше, це державні кошти, тобто податки і штрафи, які платять ті, хто забруднює довкілля. Штрафи дуже високі, тому полякам вигідніше дотримуватися екологічного законодавства, ніж його порушувати. Друге джерело коштів – бюджет Євросоюзу. Щоб отримувати більше грошей із єврофондів, треба вміти грамотно писати проекти для інвесторів. Цим і займаються представники воєводських фондів. Вони опікуються екологічним проектом від ідеї до його завершення. А гроші з Брюсселя змусили поляків жити за новими правилами. Разом із коштами з'явили і зобов'язання, і більше контролю. Реальний діагноз ситуації, розробка напрямків подальших дій, пошук інвестицій. За такою схемою дбають про довкілля в сусідній країні. На охорону навколишнього середовища в Польщі витрачають більше 105 мільярдів гривень у рік. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії привітали медичних працівників із професійним святом. На заході побували і наші журналісти. Їх називають янголами в білих халатах. Лікарі, медичні сестри, санітари – люди, які рятують життя інших. Привітати зі святом присутніх прийшли представники влади. Це дуже важлива робота, яка дарує нам, кожному з нас, кожному свій період, додаткові можливості для життя, для якісного життя. І цим людям треба сказати дякую. Дякую за те, що ми сьогодні можемо нормально дихати, займатися спортом, насолоджуватись життям. Красіміра Рилькова – віднедавна головний лікар Миколаївської обласної офтальмологічної лікарні. В медицині вже понад 20 років. Розповідає, що вибір майбутньої професії був зроблений ще до її народження. Причому я вирішила стати, мабуть, коли народилась. Тому що сім'я врачебна, у мене, видимо, вибору не було. Вокруг мене всі врачі. Так что это был такой осознанно-неосознанный выбор. Офтальмология для меня, ну, наверное, самое близкое, самое родное, самое красивое, эстетичное. Ну, люблю я очень эту специальность. Медицині, кажуть, треба присвятити все життя. Так Тамара Дубінець з 1975 року працює в одному закладі. Прийшла працювати терапевтом, потім була завідуючою відділення, начмедом, а нині головний лікар цього ж закладу. Вирішила стати врачом, тому що у мене просто батько болів, він був інвалідом Отечественної війни, і я бачила його страдання, його переживання, і мені хотілося як-то йому допомогти, і потім допомагати людям, які нуждаються в оказанні медичної допомоги. І тому це моя була мечта, і я її осуществила, і я довольна, що можу принести пользу нашим горожанам. За сумлінну працю та високий професіоналізм медичних працівників відзначили подяками та грамотами. А колектив Миколаївського муздраму привітав присутніх яскравим концертом. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Колектив Миколаївської обласної філармонії продовжує готувати для слухача цікаві проекти. У рамках фестивалю хорошої української музики відбувся бенефіс Ірини Лозової. Співачка вразила містян особливою концертною програмою. Сольний концерт – надзвичайна відповідальність для артиста. Солістка філармонії Ірина Лозова особисто обирала репертуар та слідкувала за постановкою номерів. Ірина дуже творчий чоловік, глибокий. І вона винесла сьогодні произведення, які лягли на душу давно і недавно. Це сучасні пісні українські, це класика української естради, це народні пісні. Репертуар у неї дуже обширний, інтереси теж широкі. І я думаю, що концерт буде дуже цікавим для зрителей. До підготовки заходу долучився майже весь колектив філармонії, ансамбль народних інструментів «Узори», естрадний ансамбль «Art Colors Band», заслужений артист України Олександр Сичов та танцювальні колективи. Всі учасники видатні та знані поза межами Миколаєва. Тому я думаю, що наш глядач має знати всі, і ще й інші колективи. І це дуже важливо сьогодні, щоб у нас філармонія працювала. Виховувати треба і для молоді мають бути програми, і для дітей. Музика класична, вона духовна музика, вона велика музика. Можливість вживу послухати хіти української естради зацікавила миколаївців. На концерт прийшли і дорослі, і молодь. Було цікаво взагалі посмотреть на класичну музику, іменно концерт вживу, тому що раніше ніколи не був на таких концертах. Только слушал современную музыку. В общем, заинтересовал интерес к чему-то новому. Для Миколаївської обласної філармонії кожен сольний концерт – особлива подія. До бенефісів готуються старанно, тому і відбуваються вони рідко. Музиканти та співаки радять слідкувати за репертуаром філармонії, щоб не втратити можливість насолодитися хорошою українською музикою. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Мейн-куни, британські короткошерсті, канадські сфінкси. В Миколаєві організували виставку котів різних порід. У рамках заходу відбувся 21-й чемпіонат України серед кошеня та дорослих котів. Участь взяли тваринки та їх власники з Одеси та Миколаєва. На виставці представили близько 200 котів 15 різних порід. Участь могли взяти кошенята від 3 до 8 місяців і дорослі коти віком до 8 років. Оцінювали пухнастиків за спеціальними критеріями. У кожної кошки це свій стандарт. У кожної породи є породообразуючий признак. У кого-то це уші, у кого-то голова, у кого тіло, у кого качество шерсті або шерсть. Тому у кожної породи це індивідуально. На виставці можна було зустріти котів як популярних порід, так і дуже рідкісних. Одним із таких видів є серенгеті. Ці коти схожі на маленьку рись. Це спокійна та дружелюбна порода. Цей кіт отримав своє ім'я на честь відомого винахідника – Давінчі. Йому 11 місяців. Це порода серенгеті. Котів такої породи в Україні налічується лише 20. Вирішила взяти участь у виставці Лариса Шах. Вона привезла з Одеси сім'ю канадських сфінксів та шотландських вислововухих. Показує на розсуд суди своїх котиків вперше і сподівається, що вони усім сподобаються. Вони дуже веселі, вони схожі на собачок. Вони можуть приносити вам всі речі. Вот, если вы что-то кидаете, они приходят с этими вещами, они приносят тапочки, они спят с вами, они залазят под ваше одеяло и будут всю ночь вас греть. Відвідувачі виставки з цікавістю розглядають породистих пухнастиків. Серед них і Тетяна. У жінки також є кішка. Завітала подивитись на різноманіття порід та знайти нареченого для свого хатнього улюбленця. У нас вдома є кошка шотландська, як би так посмотреть, як здесь все. За ними ухажують, як вони, які взагалі породи є ще. Представлено дуже багато видів кошок, яких ми і не бачили, от великі коти. Організація хороша, мені дуже подобається. Протягом усього дня судді оглядали котів та оцінювали їх згідно міжнародним стандартам. Серед 200 домашніх улюбленців найкращими стали 10 кошенят та 10 дорослих котів. Вони отримали нагороди, медалі та кубки і стали чемпіонами України у своїй породі. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У центрі Миколаєва громадські активісти влаштували сімейний розважальний захід. До свята долучились близько 100 дітей та батьків. Ангеліні 10 років. Дівчинка разом з мамою та бабусею гуляли соборною та випадково потрапили на захід. Від побаченого у захваті. Хочеться більше таких веселих, тому що вони так веселі, тут можна призи заробити всякі. І тут все безплатно і все для дітей.
Аніматори підготували для дітей низку веселих конкурсів з подарунками. Діти танцювали, співали, змагались у вправності та швидкості. Всіх охочих пригощали солодкою ватою, а для непосидючих працював безкоштовний батут. Також для малечі влаштували майстер-класи. Є цвітний пісок, який предоставлен в виде мраморної крошки. Ми будемо розукрашувати трафарети з картинками, які розвивають мілку моторику у дітей, кінестетику, творчі задумки. Знімається спочатку ізначально чорний контур, потім, відповідно, вже білі внутрішні деталі. І кожна деталь дитина вибирає, якого цвіту вона буде. Тобто фантазія працює, творчий настрой. Організатори запевняють, подібні заходи допомагають згуртувати родини та виховують молоде покоління у патріотичному дусі. Если родители будут ответственно относиться к своим семьям, к своим детям, я думаю, что тогда и дети вырастут ответственными людьми и будут брать на себя определенные нагрузки, не бояться трудностей, проблем и идти в будущее, строить то будущее, которое мы хотим видеть счастливым, достойным. Батьки радо сприйняли можливість провести свій вільний час разом із малечею. Дорослі в один голос стверджують, подібні акції – це гарний початок, який потребує подальшого розвитку та допрацювання. Більше розвлечень для сім'ї, для дітей, в першу чергу. Так, щоб діткам було цікаво приходити не півнухи, а якісь атракціони для діток цікаві. Після веселих конкурсів та ігор головною винагородою для батьків стала дитяча посмішка. Вікторія Чернявська, Артем Велібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цій позитивній ноті ми завершуємо наш випуск новин. Гарного вам вечора!